Друзі, всім привіт! Гарного вам настрою! З вами Валентин Косован. І ось нове замовлення. Я сьогодні прийшов ось на новий об'єкт і буду розпочинати нову картину. Замовники вибрали сюжет картини і стиль. Це буде рельєфна картина. Я їм запропонував зробити цікавий експеримент. Вони дали добро. Про що йде мова? В мене виникло бажання, друзі, досягти ефекту мрамора. Як я хочу це зробити? Використати ось просто шпаклівку венеціанську. Ось нанести венеціанку на гладеньку стіну і досягти глянцевого ефекту – це не складно. Але як нанести ось на рельєф, на ось цю випуклість, да, впадину, тріщинки і досягти цього глянця – я не знаю. Я ніколи нічого подібного не робив і ніколи не бачив, що хтось інший це робив. Тому в разі, якщо в мене не вийде, я просто на тиждень довше попрацюю, в кінці я акрилом нанесу, виділю ось більше цей рельєф, підкреслю, і в будь-якому випадку картина буде гарно виглядати. Але якщо вдасться мені досягти цього ефекту мрамора, це буде виглядати як велика мраморна рельєфна плита тут вставлена. Це буде багато і потужно. Дивимося, чи вийде вперед. Dinner. I'm going to make some food for dinner. But a small room. Вы сначала платят себе с отчетами тех, кто этого не делает. Для этого посмотрите в приложении схемы 15 и 16. Изучите эти схемы и попробуйте на них поставить. Вот почему, когда вы платите сначала себе, вашим правилом номер один должно быть следующее. Не влезайте в долги. Хотя я плачу по счетам, что мы оплатим дома, от него в тот момент
Ось я і завершив свою картину. Перша в такому роді, друзі. Можна її патентувати. Я задоволений картиною. В моїх очах вона є шедевром. Це, друзі, саме те, про що я говорю. Що ось зробіть картину на максимум. На свій максимум, на свій авторитет, як найкраще. Як ця картина, друзі, зародилася в мене? Я вдома лежав на ліжку і почав роздумувати. Я вмію робити венеціанку, також я вмію робити барельєфні картини. Так чому мені не попробувати це поєднати? Я запропонував замовнику, що ось у мене є така ідея. Замовник сказав: супер, пробуй. Я попробував. В мене вийшло. Це панно виглядає як мрамор, як дорогоцінний камінь, іменно багатий камінь. Можна робити це панно різної фактури каменя. Також можна чорне панно зробити. Уявіть, наскільки це буде класично, да, потужно виглядати, строго. Чорний колір, блиститься, різьба по чорному мрамору. Це просто шедевр. Ось так народжуються ідеї, да? Сидиш, думаєш, як зробити краще. І Бог дає думки цікаві. Такої картини більше у світі немає. Ви можете прогуглити весь нет. Немає. Це перша картина така. Імітація, рельєфна картина під мрамор. Імітація під мрамор. Це просто мій задум. Уявіть, єдина картина у світі. По крайній мірі, на загальний як доступ не виведена така картина. Я навіть цікавився, як рельєф покритий венеціанкою. Немає нічого такого в неті. Я сам розвивався, думав, як всі щілки занести, а потім як цей вок занести. Тому що якщо забагато воска занести, це буде темне, не буде блистіти. Я спортю картину. Я до останнього хвилювався, мав переживання, тому що я розумів, в кінці, навіть якщо я вже нанесу шпаклівку венеціанську, навіть якщо я розмалюю вже фактури, тріщинки, но остаточний результат буде – це нанесення воска. Це фінішна робота. А воск потрібно наносити дуже тонко, прям глянцювати його потрібно. Якщо забагато нанести, це буде матове, буде негарно. А як глянцювати цей воск на рельєфному, коли це не гладке? Це складно, казалось би. Але я рішився, я думав, буду якось маленькими шпательками, мастихами, да, цими рухати. Якось шкрябати. І ось нашкрябав. Получилось. Це ось саме той випадок, коли я говорю, якщо потрібно на тиждень довше попрацювати, попрацюйте. Але зробіть на максимум. Друзі, я прихильник, повторюю, як в минулому відео говорив, що ми недосконалі люди, який би не був великий художник, він недосконалий, бо він є людина і може допустити якусь помилку в картині. Я говорю про грубу помилку. І ми ж фотографіруємо, знімаємо на відео, ми вдома потім переглядаємо. І якщо вдома ви побачите грубу помилку, ви допустили в картині, моя порада – підіть до цих замовників і скажіть: вибачте, да, ви мені оплатили вже гроші, ми розрахувались, ви задоволені, щасливі, і я ніби був задоволений, але вдома я побачив таку грубу помилку, коліно вивернуто в другу сторону. Взагалі не анатомічно, не природньо. Дозвольте, я це перероблю. Дозвольте, я за свої кошти це перероблю. Мені потрібно там десь 3 дні, да, я трішки пилюку піднімлю. Але я зроблю, буде супер.
Повірте, ви не впадете в очах цих замовників. Навпаки, ви підніметеся. Підніметься в їхніх очах. Вони будуть про вас пам'ятати. Вони будуть вас рекомендувати іншими. Тому що вони скажуть, ця людина – це та, яка дбає про замовників, яка хоче догодити замовникам. Розумієте? Ми всі недосконалі, всі можемо допустити помилку. Але хто як віднесеться до цього? Тому будьмо відповідальні, робимо на максимум на свій авторитет. Будьмо зразковими. Гарного вам настрою, друзі, з Богом!